Добрий день, новини на каналі «Бізнес». З вами Віталій Школьний. Сьогодні головна тема дня – вибори. Ми покажемо, як Україна обирає нових народних депутатів. Українці жваво йдуть на вибори. Центральна виборча комісія оприлюднила перші дані щодо явки. Голосування в самому розпалі на 198 округах у ЦВК. Наш кореспондент Антон Пшеничний, він першим почув статистику комісію. Антоне, вітаю. Що кажуть? Вітаю, Віталію. Зараз Центральна виборча комісія оприлюднила результати голосування і явка на сьогоднішній момент лише на 149 округах. Інформація постійно продовжує надходити. Зараз явка українців складає приблизно 20%, тобто 19,81%. Найбільш активні виборці – Хмельниччина, Черкащина та Кіровоградщина. Там голосують приблизно 25% виборців. А ось на Закарпатті, Луганщині та Одещині там найменше всього, в районі 12-13%. Але ми знаємо, що Луганська область з певних причин вона не голосує неактивно. До речі, Донеччина, на відміну від попередніх президентських виборів, коли там також була нестабільна ситуація, голосує все ж таки активніше. І до списку таких от найбільш нежвавих регіонів тепер не входить. А Закарпаття традиційно голосує більш активно вже після обіду. Поки що інформація продовжує надходити, ми слідкуємо за ситуацією, і на даний момент це всі дані. Дякую, Антоне. Антон Пшеничний з Центральної виборчої комісії про перші результати щодо явки. Троє поранених, загиблих немає. Такі дані РНБО за минулу добу. В день виборів і напередодні ситуація в зоні АТО відносно спокійна. В групі «Інформаційний спротив» нарахували 15 обстрілів позицій сил антитерору. Користь – затища. Терористи проводять перегрупування своїх військ у Донецьку на напрямку Волноваха-Первомайське і в районі Новоазовська. Також, за даними штабу АТО, бойовики активізують розвідку. Бойовики продовжують активно використовувати безпілотні літальні апарати для розвідки наших позицій. В різних районах ми фіксуємо та виявляємо вогневі точки снайперських груп, неконтрольованих збройних формувань. В свою чергу проводимо відповідні контрснайперські заходи. Смерть на виборчій дільниці у Слов'янську. Ймовірно, від серцевого нападу помер під час голосування 60-річний чоловік, повідомила керівниця відділу охорони здоров'я міськради Слов'янська Олена Джим. Волевиявлення не зупинили, працюють усі дільниці. Стежать за правопорядком не тільки міліція, але й військо. У першій половині дня на Донбасі особливої активності серед громадян не спостерігалося. Так воно звичайно завжди з утра, потім спати, потім опять. Через какое-то время появляются люди. Единственный недостаток не только нашей комиссии, это вот напротив тоже мастажир-комбинат, нет освещения в кабинках. Это больной вопрос. Стежити за дотриманням усіх правил волевиявлення у Слов'янську зареєструвалися понад 3000 спостерігачів. Самі мешканці міста щиро вірять, що ці позачергові вибори принесуть мир і стабільність Україні. Преобразуватися наш парламент, чтобы он был демократичным. Свой долг как гражданина выполнить, чтобы совесть была чиста. Наверное, спокойствие и мира. Президент України Петро Порошенко перевірив, як проходить голосування на Донбасі. Він замандрував до Краматорська. Каже, мета візиту – захистити виборчі права людей при погонах. На жаль, дві третини військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, не мали фізично можливості бути включені в реєстр виборців. І лише те, що нам вдалося організувати за фактично 48 годин, дало можливість більше 10 тисячам військовослужбовців, які розташовані по всій зоні АТО, обрати собі владу, реалізувати своє конституційне право. Перша леді країни Марина Порошенко сама прийшла на виборчу дільницю в будинку офіцерів, де мав голосувати президент. Каже, виконала свій громадянський обов'язок, пообіцяла до закриття дільниць. Петро Порошенко також віддасть свій голос. Чоловік зараз на Донбасі. Він поїхав для особистої перевірки, як проходить голосування, щоб всі люди сходу могли зробити своє волевиявлення і проголосувати. Я єдине, що можу вам сказати, що він 100% проголосує. Вибори в столиці. Всі 1088 дільниць працюють із 8 ранку. Є й перші порушення. Як стартували перегони у Києві – в матеріалі Єгора Бабака.
До відкриття цієї столичної дільниці ще півгодини, та біля входу вже притупцьовують перші виборці. І не тому, що годинник перевести забули, не можуть дочекатися, коли їхнє життя зміниться. Чесність цих виборів, справедливості і все-таки сподіваюся, що в цій країні щось поміняється. Навіть вартовий Майдану не забарився і серед перших чатує на голосування. Зараз швиденько проголосую і зовну на службу. І ось він, момент істини, а вибори почалися. Із самого ранку роботи у членів комісії хоч відбавляй. Навіть попри те, що до самого виборчого процесу підготувалися ретельно і вчасно, самі голосувальники організованістю не відзначаються, скаржиться голова комісії. Люди, да, не організовані, звісно. Люди неуважно читають запрошення і не бачать номера дільниць. І тому вони тут бідкаються, ходять, шукають дільниць. І от перший бюлетень у скрині. Члени комісії пророкують, подібний ажіотаж протримається аж до вечора. Тут, знаєте, студенти сплять вранці. Приходять в основному такі пожилі люди, а студенти підуть уже десь часов 12, в 2 і так далі, молодь піде. Проте не у всіх дільницях в Києві потік ранніх виборців такий стрімкий. Не минулося й без інцидентів. Перше зауваження, начебто наглядачі підказували, за кого голосувати. Чоловік сидить возле наблюдателей. Нарушення в тому, що чоловік должен це делать в кабінці і не должен общаться з наблюдателями, рішати, за кого йому голосувати. Однак голова комісії звинувачення спростовує. Мовляв, людина літня, стоячи в кабінці, з усім списком ознайомитись непросто. Скажіть, будь ласка, ви яке питання ви задали спостерігачам на камеру? Можна тут сісти чи ні? Чоловік інвалід. Ви питали, за кого вам голосувати? Ні. Аргумент подіяв. Спостерігач скаргу пообіцяла не писати. Однак голова комісії все ж вирішила перестрахуватися. Ми у відповідь, всі члени дільниці і спостерігачі, теж складаємо скаргу, складаємо протокол, складаємо, вносимо в протокол. Інших інцидентів або порушень ні наглядачі, ні члени комісії не зафіксували. Натомість мають надію, що ці позачергові вибори будуть здебільшого чесними. Єгор Бабак, Максим Войтицький, телеканал «Бізнес». МВС отримало 36 повідомлень про порушення на виборах. Дільниці замінували у Рівненській, Миколаївській і Харківській областях. Це вже розслідують правоохоронці. Силовики упіймали чоловіка, який по телефону замінував 3 дільниці в Харкові. На Черкащині затримали 200 фальшувальників виборів. Загалом про спокій під час голосування дбають 84,5 тисячі силовиків. В Черкаській області вчора було затримано 3 автобуса, які знаходились біля 200 осіб, які мали намір участі в фальсифікації виборів. Був проведений обшук, де було знайдено пристрої для вживання наркотичних засобів. Крім того, була інформація, що було обіцяно проплата від 500 до 2 тисяч гривень. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк укинув бюлетеня. На дільницю в Києві він прийшов із дружиною Терезією і донькою Софією. Яценюк переконаний, парламентську коаліцію сформують якнайшвидше, і країна отримає нового прем'єра та уряд. Я очікую змін в країні. Змін як політичного класу, так і підходів політичного класу до країни, до відповідальності, до реалізації того, чого очікують мільйони українців. Тому треба підводити результати голосування і до роботи. Юлія Тимошенко, лідерка партії «Батьківщина», проголосувала в рідному Дніпропетровську у супровіді чоловіка Олександра і доньки Євгенії. Під час президентських перегонів політик пішла на волевиявлення із новою зачіскою у білому вбранні. Цього разу обрала класичний образ – кіска і чорна сукня. Революція гідності мусить перемогти. Це означає, що Україна мусить стати мирною, успішною європейською країною. Це наш обов'язок перед Небесною Сотнею, перед тисячою наших патріотів, українців, які загинули сьогодні на фронтах, перед мільйонами, які стояли на всіх майданах України. Укинула бюлетень також очільниця Всеукраїнської аграрної партії «Заступ» Віра Ульянченко. Що казала та з яким настроєм голосувала лідерка, дізнавалася Катерина Міттєва.
Із самого ранку до 82-ї столичної школи прямують громадяни, аби виконати свій обов'язок і проголосувати на позачергових виборах до Верховної Ради. Це моя принципова позиція. Я завжди йду на голосування для того, щоб за мене ніхто не використав мій голос. Ну, щоб змінилося щось в нашій країні. Скільки можна вже терпіти це все? Треба оновити Верховну Раду. Зранку разом із родиною на виборчу дільницю завітала лідер Всеукраїнської аграрної партії «Заступ» Віра Ульянченко. Віра Ульянченко занепокоєна безпекою проведення голосування і побажала усім зробити правильний вибір. Я страшенно хвилююся не стільки за свою політичну партію, скільки за те, щоб вибори реально відбулися в Україні. Я дуже хочу, щоб українці врешті-решт зробили вибір на свою користь. Ульянченко зазначила, що новий склад парламенту має швидко сформувати коаліцію і адаптувати наше законодавство до європейських стандартів. Катерина Мітєва, Тарас Хрущ, новини, телеканал «Бізнес». На вибори, як на свято, дорогий костюм, червона краватка, привітна усмішка. Олег Ляшко побував на виборчій дільниці разом із дружиною Розітою. Лідер радикальної партії охоче фотографувався із виборцями і жартував. І, звісно ж, віддав свій голос за одного із кандидатів. За словами Ляшка, сьогодні важливий день для всієї України. Бо ці вибори – це надзвичайно важлива подія в нашому житті. Ми маємо унікальну можливість вперше отримати український парламент, який... вестиме Україну до Європи, до НАТО. Політичний епатаж по-українськи Дарт Вейдер також зажадав проголосувати на виборах. Однак не вийшло. Члени комісії відмовилися видавати бюлетень персонажу «Зоряних воїн». Вони аргументували, за правилами громадянин має пред'явити паспорт і показати обличчя. Документ Дарт Вейдер показав, однак маску знімати відмовився. Короче, получилось так, что мне не дали в очередной раз. Это огорчает. Но то, что я не проголосовал, это не означает о том, что не строится новая Украинская империя. На цьому у мене все. Менше, ніж за годину ми покажемо новий випуск новин. Лишайтеся із каналом «Бізнес».